В тебе зовсім скоро ювілей. Навесні чоловіки цю дату не відзначають. Я, до речі, не знаю, чому. Я до всіх таких забобонів відношуся абсолютно спокійно. Це так, як прощена неділя. От в неділю всі пишуть «вибач мене». Я не розумію, за що я їх маю вибачати. Я ж нікому нічого поганого не робив. Це перше. А по-друге, якщо між кимось якісь є кішки пробігли, то чого чекати спеціально цього дня? Навіщо ці от... Ну, в чому ми так любимо ці правила, свята, обов'язково так? Чому, значить, піст і тоді обов'язково не можна пити? А чого б не пити в цілий рік? Або там не їсти м'ясо. Ну, от я багато таких речей не дуже розумію. Все ж таки, фанати тебе будуть вітати, гурт тебе буде вітати. А з якими бажаннями ти входиш у новий етап свого життя, власне, у нове десятиріччя? Слухай, ти пам'ятаєш, як всі переживали, коли наступив міленіум? Всі казали, от тепер все буде по-іншому. Слухай, 15 хвилин випили шампанське і все то саме. Дурнувата мрія, про яку я можу сказати, я, в принципі, стараюсь їсти поменше м'яса. Я думаю, що, ну поставив собі такий рубіж, що можна це взагалі без м'яса почати жити. Стати вегетаріанцем? Типу, от я думаю, причому я так думаю, що якщо мені захочеться, я зрозумію, що це легко, то я це буду робити. Як тільки я зрозумію, що я без м'яса не можу, то я з радістю відмовлюсь від цієї ідеї. Поки що я звів просто їжу, їдження м'яса до того.